Школа проти волонтерів. Відомий в усій Україні сумський бабський батальйон виганяє на вулицю дирекція школи, у якій волонтери розміщувалися 2 роки поспіль. За цей час небайдужі люди сплили кілометри маскувальних сіток, пошили сотні кікімор, зібрали та відправили на фронт майже 1000 аптечок. Та нині вони стали заважати, бо в класах затіяли ремонт. Обіцянки міської та обласної влади підтримувати волонтерський центр виявилися марними. У цілому місті так і не знайшлося приміщення для батальйону фронтових помічниць. З речами на вихід сумський бабський батальйон виселяють. Робота потужної волонтерської фабрики з плетіння сіток та пошиву кікімор повністю паралізована. У шкільних коридорах гармидер, гори клаптиків тканин, викрики, звалені гамузом заготовки для кікімор та маскувальних костюмів. Волонтери, які прийшли вранці на роботу, шоковані побаченим. Скільки потрібно часу, щоб відновити ці кікімори? Вони ж всі сложені вже по порядку. Там хлопцы сидят, ждут их. А теперь нужно неделю для того, чтобы их восстановить. Это же адский труд. Ще увечері губернатор особисто запевняв, що центр не чіпатимуть, а на ранок їх виселяють, кажуть волонтери. Винести речі у коридор розпорядилася директорка школи. Значить, пішли, я покажу, що тут відбувається. У класах, мовляв, треба робити ремонт, а волонтери заважають. А ви вдіть, Наташа. Відрубаю. По такій формі. Пресинг у нас півроку, ми просили дуже, щоб вийшли від нас, тому що правових підстав немає. Немає ні договору оренди, нічого. Знаходиться ця організація з 2014 року. Волонтери натомість показують лист, на підставі якого міська влада дозволила їм працювати в приміщенні школи. До кінця війни ми повинні працювати тут. Більше 13,5 тисяч квадратних метрів зробили сітки. И это ж не нам, мы бесплатно приходим. Это предательство в настоящее военное время, это чистой воды предательство. Директорка школи викликає поліцію. Ну, почали встановлювати, хто тут що. На підмогу волонтерам приїжджає голова обласної ради. Ну как, обіцяли, що нас трогать не будуть. Так мені, і мені обіцяли, і мене наврали. А де хто? Вот Даш. В какой раді? Я ж не знаю, не юг, присутність. Где-то в другом помещении, не нужно. Колишні бійці АТО разом із головою облради по класах починають шукати директорку школи. Але її вже і слід прохолов. Я думаю, цю людину треба просто звільнити з роботи. Вона не достойна бути вчити моїх, його дітей. Я буду намагатися, перше, щоб волонтерський центр залишився, буду шукатися юридичні підстави на тому, що вони тут залишилися. І буде ставитись питання про адекватність директора школи. Проти директора школи поліція вже відкрила кримінальне провадження за самоуправство. А волонтери продовжили свою роботу. А ми наших братів українців визволимо. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.